Добрий вечір. В ефірі Live Studio. Мене звати Ольга Гвоздецька. Навпроти мене Олександр Славський, начальник регіонального відділення Фонду держмайна України по Одеській і Миколаївській областях. Ще 4 хвилини. Ще 4 хвилини. Пояснюйте, чому. Тому що сьогодні мій останній робочий день, і я не знаю, коли вийде це інтерв'ю, але ми записуємо його за 4 хвилини до завершення мого останнього робочого дня на посаді з цією довгою та складною назвою, яку так. Ви вже зачитали. Так, я справилась з нею, але все ж таки головне питання, чому вас звільнили, ви самі звільнилися, яка причина? Я написав заяву про звільнення, і мої колеги з Києва її прийняли. Це там не треба думати про якісь там заговори чи ще якісь такі речі. Це там персональні якісь емоції, пов'язані з тим, що я відчуваю, що зараз державі потрібні інші і суспільству. Зараз в нас важливі інші виклики, ніж приватизація і оренда. І не дивлячись на те, що ми робили максимально корисні речі, до прикладу, співпрацювали з військовими, працювали для них такою ріелторською компанією або там з волонтерами дуже часто. Тим не менше, я відчуваю, що можу бути трохи більш корисним і робити трохи більше. І тому я вирішив покинути одну роботу і піти шукати себе в більш корисних проєктах. А свою роботу протягом майже 2 років, так, на цій посаді, ви вважаєте ефективною? Так, я не знаю, чи ви можете показати цей слайдик з результатами, які ми... Так, от зараз ми, власне, його і бачимо. Ага, який я опублікував в Фейсбуці, але там, наприклад, якщо ви бачите ось зараз приватизацію оренди, ви бачите, як змінилась приватизація, що вона, там її не було фактично до того, як я прийшов в Фонд держмайна. Зараз станом на сьогодні це 305 мільйонів гривень. Це найбільше надходження від приватизації в Одеській і Миколаївській області за всю історію, яку ми можемо відслідкувати. З орендою трохи інакше, але тому що там дуже багато орендарів звільнені від орендної платні або мають льготи від орендної платні. Але навіть станом на зараз ми перевиконали план там на якусь частину. І майже там трохи більше 40% надходжень від оренди по всій Україні – це Одеська та Миколаївська область. Трохи більше 26% надходжень від приватизації по всій Україні – це Одеська і Миколаївська область. Тобто, при тому, що там ще 3 роки тому приватизація не працювала, оренда була доволі непрозорою, незрозумілою. Наразі наші показники, результати там яскраво демонструють, що ми робили все вірно. Це не лише я, звичайно, це велика команда, яка в фонді залишається в регіональному відділенні працювати. Окрім цього, те, що мені, те, чим я пишаюся, співпрацю з суспільством, журналістами, з відкритістю такою, ми не відмовили жодному журналісту в жодному коментарі. На жодний запит про інформацію ми не відповіли уклонливо якось, чи не чи намагались не відповісти. Ми навпаки надали всю можливу інформацію, розповідаючи правдиво, як там що відбувається і чому це так відбувається. І це відобразилось і на тому, там, на кількості публікацій. Журналісти «Сьомий канал», дякую вам за це, підтримували в цій публічності нас. Крім того, це дуже подобається бізнесу. Бізнес наш основний партнер – це орендар або покупець більшості активів. Тож нас запрошували на всі конференції. І так дуже дивно, але остання моя конференція робоча відбудеться в п'ятницю, хоча сьогодні понеділок. Тому що вона була запланована там декілька місяців тому, і відмінити її вже некоректно. Бізнес запрошував всі бізнес-спільноти, бізнес-клуби, які є в Одесі, запрошували нас, були там, слідкували за орендою і приватизацією, приймали участь в аукціонах. Що в цілому мені видається, що ми працювали добре. Останній рік, з 24 лютого, додалось велика робота. Ми почали працювати як ріелторська компанія для військових.
не всі військові, не всім військовим ми змогли допомогти, військовим частинам, передовсім, не військовим персонально. Ми працювали, там, допомагаючи їм з місцями розташування. Десь в одному з місць розташування, здається, ми з вами зустрічались наприкінці, на початку березня. Ви забрали в мене тоді одне з перших інтерв'ю. Так, ми включалися в ефір. Так. Ми не можемо казати досі, де це? Чи вже можна? Та, напевно, можна, тому що там зараз нічого, нікого там вже немає. Там вже немає давно нічого. Так. Але всі місця... Ну, це територія тюрми, це так називають в народі в Одесі, так? Так. Всі місця державні, про які ми знали, так чи інакше використовувались чи використовуються силами оборони. І ми слугували для них провідником, і інколи просто розповідаючи, як це працює, як взяти в оренду, як описати, або як там укласти папірці необхідним чином, тому що військові мають воювати, а не займатися папірцями. Ми їм в цьому допомагали, цим військовим. Крім того, моя улюблена тероборона, я приймав участь в розгортанні декількох місць розташування в тероборони, 122-ї бригади передусім. І, здається, це спрацювало, і така довіра суспільства, бізнесу до нас, до фонду держмайна була сформована. Я сподіваюся, що колеги, які прийдуть, вже від завтра будуть працювати в регіональному відділенні, скористаються цим і виведуть на приватизаційні або орендні аукціони нові об'єкти. А наступником хто стане? Я не бачив ще наказ, тож не можу коментувати. Тим не менш, сьогодні ми представили, я представив цю людину колективу регіонального відділення. Я думаю, що коли там буде наказ, ми допоможемо йому знайти спільну мову з журналістами, і ви зможете запросити його в гості і взяти інтерв'ю. Тобто людина не медійна? Я, чесно кажучи, не дуже знаю. А одесит? Одесит. Ми знайомі доволі давно. Тобто я знаю його як наче гарну людину, хоча ніколи не працював. Угу. Ну, найголовніше, яке постає питання, що ви залишаєте цій людині з того, що було заявлено до продажу і продано не було. Це так трішечки вас уводжу від перемог до, ну, давайте називаємо, не дуже вдалих кейсів. Я б не сказав, що це не дуже вдалі кейси. Будь-яка приватизація в нинішніх умовах – це прям дуже вдалий кейс. Так? Треба розуміти, в яких бізнес-умовах ми знаходимося, в яких взагалі там безпекових умовах ми знаходимося. Навіть в цих бізнес-безпекових умовах ми проводимо аукціони, і вони доволі вдалі. Тим не менше, зараз готові об'єкти до приватизації, які не приватизовані досі – це Білгород-Дністровський порт, про який ми говорили. Я впевнений, що там треба пошукати інвесторів і можна продавати. Головна, там, основна частина з підготовки об'єкта до приватизації, збору документації, вся зроблена. Це приватизація пакету акцій Аріона. Ми так само з вами там були. На жаль, ми не змогли приватизувати цей актив. Це завод імпульсних технологій в Миколаєві. Найбільший об'єкт в Миколаєві, сподіваюся, в найближчий час вийде на аукціон. І наразі на аукціонах наприкінці червня два великих активи – це Ізмаїльський виноробний завод та державне підприємство «Урожай». Це лікеро-горілчаний завод на Старосіній площі. Обидва цих аукціони відбудуться там протягом декількох тижнів. І ще декілька дрібних, я не думаю, що вам їх там прям цікаво, ці дрібні обговорювати. Тим не менше, саме дрібні, найбільш показові, в нас по одному з лотів було 30 учасників на аукціоні, і ціна виросла з 2 тисяч гривень до 13 мільйонів гривень. Нічого собі, це разюча різниця, це тавтологія, напевно, але дуже велика стартова і кінцева. Так. А що продавало ще цьому? Це в Чорноморську, в посеред парку одного, недобудована котельна «Юність». Там така недобудова, яка ще й була закинута дуже тривалий час, вона належить порту. І порт її не використовував ніколи, ми її продавали.
Ці маленькі кейси, вони дуже яскраві з точки зору кількості учасників і росту ціни, тому що всі такі кейси, вони привабливі для локального бізнесу, це не якісь великі політичні процеси, але це або фізичні особи, або фізичні особи-підприємці, які беруть собі і купують такі невеличкі активи. І це дуже добре, тому що насправді ці невеликі бізнеси, ми їздили по таких прикладах, там, наприклад, один невеликий бізнес купив актив нещодавно і зараз планує там відкрити хлібний завод. І завод – це виготовлення хлібу. Це там не супервеликий бізнес, але тим не менше, це нові робочі місця, нові податки і так далі. Або в Доброславі ми продавали декілька років тому будівлю, і зараз там, от прямо зараз, як позаминулих вихідних, я був там, купував каву в доволі непоганій кав'ярні в цій самій будівлі. Тобто локальний бізнес невеличкий дуже вдало використовує і бере ці активи, дуже швидко намагається зробити з них прибутковим. А в Чорноморську намагалася продати, минулого разу, я пам'ятаю, ми обговорювали, ресторан, який вже не працював, типу готельного комплексу. Був готельний комплекс, він був проданий за понад 20 мільйонів гривень, це готель «Моряк». І що там буде, ми поки не знаємо. Я поки не знаю. Сподіваюся, я думаю, що вони розраховували на курортний сезон в цьому році, але стало вже як сталося. Особлива історія, з яких умов вам довелося другу частину своєї діяльності пропрацювати, це війна на тлі великої війни. І з одного боку, очевидно, що це мало б якось погіршити показники. З іншого боку, я так розумію, що не дуже вони... і погіршилося. Ну, з портами ви, напевно, як не дивно, виграли на тлі війни. Ну, суть з Дунайським портом точно, тому що він, порти на Дунаї не були настільки популярними до повномасштабного вторгнення. Наразі логістика змістилась на Дунай доволі в значній мірі, і порти на Дунаї стали просто там шалено популярні з точки зору і оренди, і приватизації, і перевалки. Там стоять черги, всі хочуть перевалювати швидше і так далі. Сподіваюся, як найскоріше покупець з Дунайського порту модернізує ці там причали, цей порт, портові активи, зможе покращити логістику на Дунаї. Про Усть-Дунайський я хочу окремо трішки поговорити, тому що це ви вважаєте, наскільки я розумію з вашої діаграми, найкращим кейсом. Ну, це один з найдорожчих кейсів, і це просто вдала приватизація порту, яка насправді відбувалась вперше. До цього таких відкритих торгів портової інфраструктури не відбувалось ніколи. Ми з вами, як суспільство, а я вже можу казати, що я не державний службовець. Ми з вами, тепер ви можете всю правду розповідати. Ми з вами, як суспільство, ніколи не знали, яким чином там якісь портові активи переходять в приватні руки. Ми просто дізнавались постфактум, що такий-то актив купив такий-то там чувак, чи така-то компанія. І ми навіть не розуміли, як це відбувається. Наразі це публічно, прозоро, всі обговорювали, дехто сварив, дехто говорив правильно, але це відбувалось публічно і прозоро, і будь-хто, хто вважав би це незаконним, міг звернутися і там зупинити процес. А це намагались робити, і там і депутати приходили, і чиновники різноманітні приймали участь в обговореннях. І як на мене, це такий вдалий кейс публічного продажу портового активу. Усть-Дунайський порт, якщо довіряти даним ДП «Морські порти України», саме в 2022 році збільшив перевалку в понад 12 разів. І це був найкращий показник. Не за кількістю того, що перевалюють, а у скільки разів збільшив проти того, що робив до цього. І таким чином обійшов і Іреніський, і навіть Південний. Не за об'ємами, а за зростом. Не за об'ємами, за зростанням. Проблема в тому, що в Усть-Дунайському порті дуже низька база для порівняння в цьому випадку. Тобто він майже зупинився і до повномасштабного вторгнення. Але запустився.
І так. Зміг стати навіть прибильним в якийсь момент. Прибутковий, він прибутковий там якось частково, але це настільки незначні суми, що ці 200 мільйонів, 200 з чимось мільйонів, які там вартували цим працювати десятиріччями, щоб відбити ці прибутки. За вашими спостереженнями, чи могло так статися з цим портом, якщо б не велика війна і не ця історія з закриттям портів і з тим, що от це і порт зміг таки працювати? Скоріше за все, ні. Більш того, до повномасштабного вторгнення з Мінінфраструктури ми всерйоз обговорювали, як перепрофілювати цей актив, чи можна його перепрофілювати, чи треба вимагати збереження профілю. Тому що хтось говорив про там в Кіліє основний актив, там були колись люди, які робили корабліки, яхточки такі невеличкі, річні. Мов, давайте, може, подумаємо, аби купили люди, які виготовляють ці яхточки річні, або там яхтіну стоянку, або ще щось. Але війна все розставила, там повномасштабне вторгнення все змінило. Це став такий очевидно запитуваний логістичний об'єкт. Цей порт пов'язували до його продажу з паном Чердинцевим. Це, власне, одесит, людина, яка мала стосунок до Мін'юсту регіонального, тепер працює в фонді держмайна, але в центральному офісі. Так. І, ну, ви знаєте, що журналісти вважали, що він лобіює процес продажі Уздунайського порту. Але, от, знаєте, досить нібито незаангажована стаття вийшла на Forbes, який розшукав, хто купив порт, і там намагалися навіть експертами прогнозувати, що з ним можна там поробити, отримати від нього. Ви не читали цю статтю. Ну, я для трішки зачитаю фрагментами для наших глядачів. Ну, по-перше, купила компанію, це ви знаєте, звісно, Еліксир Україна, Уздунайський порт, за 200 мільйонів, що в 3-3 рази збільшило стартову ціну. А до війни порт заріс бур'яном, пише Форс, а 22-го його вантажобіг зростав рекордними темпами. От на чому я наголошувала. Так, чому, напевно, Еліксир Україна зацікавила. От на думку журналістів Forbes, скоріш за все, ця компанія буде там перевалювати добрива, тому що вона займається саме добривами. Okay. І, власне, з паном Чеданцевим Forbes не поєднав продаж Уздунайського порту. Я це до чого? До того, що буде з долою Білгород-Дністровського, і чи хтось лобіює продаж цього порту? Тепер ви можете казати про це? Насправді, дивіться, щодо продажу портових активів, є дуже старезна стратегія розвитку морських торгівельних портів, яка передбачає, що державних стівідорів, тобто державних портів, не залишиться до якогось року. Вона старезна, навіть при попередньому, здається, президенті була прийнята. І це доволі сталий процес, коли Мінінфраструктури поступово, там ми бачили процеси концесії в Херсоні, і ще декількох портів розглядалися на Азові. Приватизація наразі цих невеличких портів, і в Херсоні також там два активи. І вся морська галузь, вона, всі, хто займаються перевалкою, вони кажуть, треба ось ці маленькі активи точно морські, порти точно продавати, якомога швидше продавати в приватні руки, бо вони, ви показували, як це виглядає. Це Уздунайський, да, Уздунайський порт, це реально там радянські ще будівлі, радянська інфраструктура, і в такому вигляді ефективно працювати він не може і потребує величезних вкладень, величезних, які держава собі не може дозволити, і ми з вами, як платники податків, дуже не захочемо, щоб держава в це вкладалася насправді. Тому що приватні порти заробляють більше, приватні порти платять податки, вони прибутковий актив і для держави, і для суспільства, навіть якщо вони приватні. А державні активи дуже часто збитковий актив, навіть якщо це великі порти. Тобто, я думаю, запевнювати весь ринок. Я до того, що лобіює весь ринок. І там я не чув, не був активно знайомий з паном Чердинцевим до його призначення в фонд держмайна. Не зустрічався з ним. А це сталося ж паралельно майже з вами, наскільки я розумію, по датам? Ні. Раніше? Він був призначений в центральний апарат восени минулого року, наскільки я розумію. Угу. Тобто вже в 22-му році.
Якого цього активного лобізму я там не бачив. Але весь центральний апарат дуже готував ці кейси, обидва порти на приватизацію, тому що це політично яскраві об'єкти, тому що на їх фоні дуже легко говорити про приватизацію, дуже легко показувати, чому треба приватизовувати, тому що ви показуєте картинку ось Донецького порту, розумієте, що да, приватизовувати його потрібно. Я б не пов'язував пана Чординцева з приватизацією наразі, хоча ось зараз він управляє департаментом в центральному апараті, який, власне, відповідає за призначення керівників і управління такими активами, як обидва цих порт. Я б мала щось уточнювати, але мені здається, остання ваша фраза не потребує уточнень. Ми просто будемо чекати на прізвище людини, яка вас замінить в Одеському і Миколаївському регіонах. Я з задоволенням порекомендую йому прийти до вас в ефір. Щодо Оріону, актив дуже смачний. Ми це обговорювали з вами двічі чи тричі на цих ефірах у цій студії. Але чомусь не знаходиться покупець. Тут причина у чому. Останній раз регіональне відділення за моїм ще підписом зняло зняло з приватизації цей актив не тому, що там немає покупця, покупці там є. Там був кожен раз непоганий аукціон, і ціна зростала до 50-60 мільйонів. Власне, цю цифру ми і собі прогнозували як вартість цього активу. Знімали для того, аби підготувати до приватизації краще. Там винаходились якісь проблеми в документації, які ти не можеш побачити одразу. І там їх доволі багато, і з ними треба доволі багато працювати. Власне, для цього і знімали з аукціону. Він наразі краще підготовлений. Проєкт інформаційного повідомлення і лежить на погодженні в центральному апараті Фонду державного майна. І я впевнений, що його можна виставити доволі швидко на аукціон. А виставити там можна, а чи продасться знову ж таки? Це може бути таке питання, знаєте, яке раптово станеться продаж? Навіть неочікуваний, непрогнозовано, чи ні? Я сподіваюся, що ні. Бачите, в мене була стратегія, що ми ніколи не по великих об'єктах вони ніколи не продавались без розголосу. Ми завжди про це говорили, запрошували журналістів туди і так далі. Я сподіваюся, що наступна команда регіонального відділення так само буде діяти щодо публічності. Але я впевнений, що навіть якщо не буде значного розголосу, там буде декілька учасників, які будуть приймати участь, і ціна зросте в декілька разів. Ну, найголовніше, щоб і зговору не було, так? Це ж може ставатися. Я б не настільки боявся зговору, насправді. Зговор ринку – це доволі складна історія. Ти можеш домовитись тут на одеському рівні з ринком, але ти ніколи не знаєш, чи не приймає участь в аукціоні хтось з Києва, або як ця компанія Еліксір Україна, яка не одеська, чи вона заходить. І вона заходить тому, що вона колись перевалювала, чи зараз перевалює через цей порт. І для них це природнє розширення, і ніхто там, ти не можеш з ними домовитись, бо ти навіть не знаєш, що вони приймають в цьому участь. І тому домовленості ринку насправді майже нівелюються в такому випадку. Ну і найбільший, напевно, об'єкт, так, в межах Одеси я маю на увазі, колонія. Так. З якою теж 51. Якось незрозуміло. Вона арештована зараз в рамках кримінального провадження, яке розслідує Державне бюро розслідувань. Це кримінальне провадження пов'язане з кражами на цьому об'єкті там, за декілька років до прийняття рішення про приватизацію, наскільки я розумію. Хоча, звичайно, в кримінальну справу там, я її не бачив і матеріали не читав. Принаймні, буде виставлятися, лише якщо знімуть арешт? Лише коли буде зняти арешт. Я впевнений, що прогнозів немає по термінах. Немає. Це залежить від слідства, від його стратегії, як вони розслідують, там, що вони винайдуть.
Але я впевнений, що навіть те, що розікрали, не так же цікаво інвестору. Мовно кажучи, там вивезли, ну я не знаю, якесь обладнання, якесь залізо, але людина, яка інвестор, який купить цей актив, буде купувати не залізо і не обладнання, і навіть не будівлі. А можливість займати землю. А земельну ділянку, да. Угу. Фактично. Так. Це ми теж обговорювали. Ви знаєте, що мої колеги ставили питання і до вас, до вашого пресека, про те, а що ж далі? Чи є політичні амбіції? Це обговорювалося на деяких телеграм-каналах. До речі, може, ви не бачили, я вам передаю це. Бо всі якось так очікують виборів, яких не може бути за Конституцією, поки воєнний час, але всі нібито готуються до них. Ви не готуєтеся? Ні, до виборів я не готуюсь. Я не виключаю свої участі на державних посадах або політичних посадах. Але я впевнений, що це не станеться до кінця року, тому що наразі мене так трохи нудить від державної служби загалом. Я впевнений, що це дуже погана робота. Я впевнений, що працювати на ній довго без дуже суттєвої реабілітації психологічної після цього неможливо. Ти не можеш залишитись людиною нормальною, якщо ти довго працюєш на державу. Вибачайте, вже чиновники, які працюють дуже довго. Але це дуже специфічна діяльність. І навіть в такому варіанті, яку ми намагались робити, чи я намагався робити, навіть в такому випадку вона дуже специфічна. Тому що я зустрічався, мав там зустрічі, розмови, перемовини з такою кількості не дуже для мене приємних людей, і я не міг їм відмовити, тому що я за посадою маю бути відкритий. І ось ця не там, такі штуки. Або коли ти розумієш, що, до прикладу, там якась приватизація або оренда чогось не дуже доцільна, але за посадою чи там посадовими обов'язками ти мусиш це зробити, тому що є процес. І ти мусиш дотримуватись так звану процедурну справедливість, що якщо всі там погодили щось, то ти не можеш там сказати ні, тому що ти підпорядковуєшся в якійсь структурі знаходишся і не можеш порушувати правила цієї структури. І такі речі, якась стресовість постійна, це накладає свій відбиток. Я б хотів позбавитись цього відбитку, я б хотів пройти якусь певну реабілітацію. Скоріше за все, це буде якась гуманітарна організація, в якій я б робив якісь гуманітарні проекти наступний період часу. Думаю, поїдете кудись на Ліман, на острівок відпочивати, а ви знову працювати будете там. Я з'їздив на Тілігу, і я дуже рекомендую, там декілька місць відкрили нових. Це, звичайно... Там, до речі, зараз можна купатися? Мені видається, що так, він же не поєднаний з морем безпосередньо. Він впадає в море, а не забирає, як Дністровський лиман, воду з моря. Угу. Тож я думаю, що купатись можна, принаймні виглядає все доволі чистим. І там відкрили якісь дуже прикольні такі розважальні, ну там розважальні, це там якась палатка, де там незадорого пригощають устрільцями чи там ще чимось. Це, звичайно, не Ібіца і не узбережжя Барселони, але краще, ніж просто сидіти в... Ну, ви за кордон поки ж не можете їхати. Ні, не можу. І, я так думаю, що не поїду. І не планую, так. Що ж, ми можемо сказати, чим ви будете займатися далі? Чи поки що це таємниця? Я волів спочатку підписати контракт, а потім оголосити про це трохи. Ну, це буде гуманітарна діяльність. Так, це абсолютно буде пов'язано з якимись реабілітаційними процесами, з гуманітарними процесами. Я відчуваю, що в цьому зараз і держава, і суспільство це потребує. І я б хотів приймати участь в тому, що найбільш актуально зараз для держави і суспільства. Я дякую вам за відкритість, насправді, за прозорість протягом тих 2 років, що ви займали цю посаду. Я не буду казати за інших колег, а скажу тільки за 7-й канал. Нам ви, насправді, ніколи не відмовляли в наданні інформації. І сподіваюся, що ті механізми прозорості, тут прозорість і тут прозорість,
ті механізми прозорості, які ви запровадили в регіональному відділенні, будуть продовжуватися і вашим наступником або вашою наступницею. Поки що не знаємо, таємницю тримаємо, хто це буде. Дякую вам. Дякую вам. Олександр Славський, вже екс-начальник регіонального відділення Фонду держмайна України по Одеській та Миколаївській областях, з невеликим звітом за дворічну роботу, сьогодні був гостем нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.